Bezna kochania rani serce i żywe zostaje. Pokój krewa na tymnia zrania. Oci cać we świt spiwaje. Ja nikoli nie był szczęśliwy. Takim jak zaraz takim. Ja Я поздравляю, между прочим, это первый музей в стране, который посвящен рок-н-роллу. Это очень круто. Я залишу все те, що зайве, щоб містити у серце світло. Я побачив нарешті сонце, так як світ без брудного вітру. Я повірив суцільно в себе, відчуваючи іскру Божу. Я кохаю, я разом з небом, я для тебе багато зможу. Я ніколи не був щасливим, таким, як зараз таким. Я Я почую, як заспіває соловейко в моєму саку. Телевізор вийшов, попало грайко. Викину його з вікна, гуляти в ліс піду. Напишу смс-ки друзям, в статусі додам пару слів. Я ж ніколи не був щасливим, таким, як зараз таким. Я ніколи не був щасливим, таким, як зараз таким. Я ніколи не бачив сонце, таким яскравим таким. Я вже майже не вірив в себе, не вірив лиш трохи забудь. Але зміг покохати тебе, але зміг покохати. Я ніколи не був щасливим, таким як зараз таким. Я ніколи не бачу сонце, таким яскравим таким. Открытие музея рок-н-ролла от Докера. Так что, если вы уж пришли, надо два подарка приносить. Один Светлане, один в музей. Вот. Ну и третий подарок, конечно, будет ваше музыкальное исполнение. Счастья, здоровья, много лет обожаем. Многая лита, лита, многая лита. Многая лита, лита, многая лита. Ну и теперь трошки лаунжу, поки народ збирається, я заграю. Все тече, я гадав, що ти лише вода. Все тече з гори вниз, це мене колись. Стосунки вибудовуються між людьми. І Докер – це не є, скажімо, просто локація, дерев'яний інтер'єр і своя така неймовірно харизматична атмосфера. В першу чергу Докер – це люди, які його роблять. І от наші стосунки з цими людьми, все життя складалося дуже гарно. Бо ті, хто робили Докер і продовжують робити, були тими, хто нас помітили свого часу і дали нам площадку, дали нам місце, де ми могли раз в місяць показувати свої здобутки, свої досягнення, віддаватися людям, співати і танцювати разом. І це для нас тоді було дуже важливо і, в принципі, залишається важливою на даний момент. По-справжньому можна назвати легендарним клубом. Багато клубів приписують собі цю приставку, знаєте, самі. От. А Докер зробили легендарними люди і артисти, які тут співали. І знову ж таки, люди, які робили і роблять цей клуб. Очевидно, що рок-н-рол, він проходить певний генезис. Наразі такого хрестоматійного рок-н-ролу майже і не залишилося. Він злився з електронною музикою, він злився з якимись реп-форматами, він видозмінився, тому що народжуються нові люди, приходять нові покоління. Але рок-н-рол в тому вигляді, в якому він народився, і пам'ятати тих, хто засвітив його,
на весь світ цей жанр потрібно. І нам дуже приємно, що антитіла десь там маленьким якимось штришком додали до світової картини рок-н-ролу свої якісь краски і фарби. І відмічайте артистів тут у себе, і нехай люди приходять і пам'ятають, і згадують. Це класно, це знову ж таки додає отакого особливого характеру докеру. Считаю, что это правильное дело. Чем мы постоянно на ништяках, западные хард-рок кафе и так далее. У нас есть свой материал, слава богу. То есть я пока не анализирую, я не знаю, как оно по факту произошло, прозвучало, но важно, что это начало происходить, потому что реально то, что в Киеве происходит, как минимум с моих известных 80-х, это более чем достойно, и те люди, которые сегодня здесь, они все молодцы, это люди, которые всю жизнь делают то, что чувствуют, они помогают многим выживать. И начало, сама идея этого музея, это офигенно, это круто. И дай Боже, чтобы это выросло не только для нас, между собойчиков, а чтобы и кто-то еще мог оценить. День рождения, как кто-то говорит, грустный праздник, кто-то веселый, я вообще не отмечаю. Но самое правильное именно в этот день делать какие-то знаковые вещи. И вот этот подход показывает тебя как человека, и то, что ты чувствуешь, то, чем ты живешь. И вот это офигенно. Молодец. Так держать. Классно, интимно, и всегда вот ощущаешь действительно вот контакт с публикой. Тем более, что я когда-то еще работал в этом клубе в кавер-бендах различных. Поэтому для меня сцены докера – это родные сцены, слезы понимаете? Да, слезы мешают говорить, вот и все. Это память моей молодости. Я начинал в докерах, поэтому это всегда для меня сцена очень важная и любимая. Из киевских сцен. В этой стране, в молодой стране, где очень много очень хорошего музыки, вообще всего, молодежь просто рвет ее. И я поэтому считаю, что это правильно, что открыли музей, потому что здесь должны находиться отцы. Я имею в виду, ну, это не в буквальном, а это в прямом смысле слова. То есть, с чего это все начиналось? И это правильное место, и это правильный музей, и очень спасибо докеру. Намоленное место. Намоленное. Да. Налабанное. Миру, Света, ну и миру и моря. Дякую. Я очень счастлива сегодня быть тут присутним. Хочу вам сказати, це був важкий шлях. Пройшло 15 років. Я дуже радий бачити молодь дуже жваву і напів хвору.
і напів здорово. Світлана, ми тебе дуже любимо. Ти пам'ятаєш ті часи, коли практично нічого не було? Тільки було бажання. І оце бажання, воно сьогодні дуже величезне. І сьогодні зібрались ті люди, які були ще 15 років, на 15 років молодшими тоді, а зараз же вони, може, і онуків мають. І дай Боже сьогодні, що так воно співпало, знаєте, як співпало день народження докера 23 серпня, так воно сьогодні, 24 квітня, співпало з днем народження нашої чарівної Світлани. І це дуже правильно, тому що вона віддала 15 років життя цьому руху. Всі ви знаєте її, всі, ну, тобто тут така тусовка зібралась, музиканти чи хто біля музики, продюсери, там, я не знаю, виконавці, бармени і так далі. І дай Боже започати цей гарний музей для того, щоб ще через 15 років, коли вже будуть інші гаджети, ніж в нас, може вони вже будуть якось інакше грати, а може також, як і ми, на таких стародавніх інструментах музичних. Тобто вони побачать ці всі атрибути, музичні інструменти, одяг, я не знаю, що завгодно, що тут буде в цьому музеї, і будуть згадувати і думати про ті часи, які ми пережили всі разом. І дай Боже всім здоров'я. Шлях широкий. Будемо мандрувати разом. Дай Боже. Хотілося побажати тобі, щоб, знаєш, залишалося головне. Оцей блиск в очах, любов і коло друзів, яке навколо тебе, тому що наш бізнес такий, що без друзів тут нікуди. Тож ми бажаємо тобі завжди знаходитися у стані любові, завжди, щоб в очах був огонь і твої друзі поділяли з тобою твоє життя. Давайте всі, у кого є щось в руці, трохи міцніше, ніж алкоголь, давайте всі піднімемо. І давайте за нашу святочку, давайте всі разом. Всі підняли, всі, я не бачу. Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей! Шануємо тебе, бо ти цього варта. О! Хорошо. Take me high and up again. Коли вона поруч, одразу сидіє, і мій механізм шалено радіє. Вниз живота приємно тепліє, якщо перепив, голова не хворіє. Коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона... Ну, це дуже класно, тому що, по-перше, такого музею нема, це раз. По-друге, от те, що я навіть зараз бачу, ті експонати, які вже зараз є, от там чоботи Андрія Яценка, я знаю, що є контрабас Красноокого тут, це дуже важливі артефакти, тому що це, ну, ми цих людей знаємо, але насправді це історія українського рок-н-ролу. Тому це дуже, дуже важливо, я думаю, що це буде цікаво тим людям, які будуть сюди приходити.
І я так розумію, що експонатів буде більше, більше і більше. Тому сюди можна буде приходити не тільки послухати гарну музику, не тільки провести час з друзями, не тільки нормально поїсти, а й подивитися, що нового в музеї. Світлана, вона прекрасна людина, в неї дуже така м'яка енергетика, аж не віриться, що вона керує рок-процесами. А вона справді керує рок-процесами, тому що, в принципі, в рок-культурі і в акустичних її проявах Докер Пап і Докер АБСІ – це фактично ті клуби, які на першому місці. І я просто їй бажаю сил, щоб керувати цими стихіями. Я їй бажаю продовжувати, я їй бажаю дуже гарних друзів багато. І бажаю цього кайфу від життя, який вона і так отримує, очевидно. Тому що я її бачила навіть в інших клубах, на концертах рок-музикантів. І, знаєте, це особливо спостерігати, як Свята дивиться за концертом. Всі разом, коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона поруч. Тут насправді місце, де славетні, справжні рок-музиканти можуть побачити один одного. Пап – це заклад, який зарекомендував себе своєю атмосферою. Мені здається, тут вперше в Києві з'явилися якісь танці на барних стійках, на діжках. Докер асоціюється з чимось теплим, дерев'яним, темним і по-справжньому таким гарячим місцем, дає свою атмосферу. Я сподіваюся, що це доросте до якоїсь атракції, в яку захочуть люди попасти і в день. От люди, просто туристи, які гуляють Хрещатиком. Добре, що це тут, а не на Оболоні. Мені здається, що от реально буде людям цікаво подивитися. Я сподіваюся, що все буде поповнюватися, буде експонатів ставати все більше і більше. Я сьогодні спеціально зайшов подивитися, що тут є, що тут, щоб подумати, як і наш куточок можна було б оформити. Мені все подобається. Я кажу, це ще один привід зайти в Докер Паб, але вже в день, можливо, навіть з дітьми, коли тут немає такої штовханини, і подивитися, що відбувається і відбувалося. В Докері виступають, в принципі, артисти різних рівнів, і якісь світові зірки. Якщо вони будуть знати, що тут є музей, вони також будуть лишати щось цікаве. Ми створимо, збудуємо майбутнє свої руки. Ми маємо, чи ж маємо стати самі собою. Світочка, ми тебе поздравляємо. Спасибо, что ты все это делаешь. Не знаю, ты, не ты, мы друзья. Но это хорошо, это прекрасно. Украина живет, Украина дает свои таланты. Она расслабляется, она красиво поет, она дарит музыку. Я хочу, чтобы эта музыка была везде. Woo!
Докер паб – это место, где собираются хорошие люди, чтобы слушать хорошую музыку. Поэтому мне очень нравилось здесь работать, и я до сих пор скучаю за группами, которые здесь выступали, потому что каждая группа – это фрагмент истории и украинской музыки, и мировой музыки где-то, потому что в Докере выступали различные звезды. У меня в машине до сих пор автографы Назарет и Юрай Хип, которые они сделали на потолке. И я до сих пор, каждый раз, когда сажусь в машину, я вспоминаю о тех минутах, которые я провел с этими ребятами. Долгих лет жизни Докер Пабу, и я надеюсь, что Докер ABC в новом амплуа в виде музея украинской музыки проживет еще долго лет, поскольку это самый долгоживущий клуб, по моей памяти, в Киеве. Светлане я желаю здоровья, добра, мира в семье и с музыкантами. Самое главное, чтобы были беспроблемные музыканты, которые не требуют ничего сверхъестественного по райдеру, и публика была такая, чтобы клуб жил долго и счастливо, целый и невредимый, а бармены всегда знали, что налить хорошим клиентам. Только Света, с днем рождения! Спасибо, то, что ты все делаешь. Павловна, с днем рождения вас. Для мене особисто Докер – це свята. Свята – це людина, яка вміє на свій день народження зробити подарунок іншим. Тому що відкриття музею рок-н-ролу – це найкращий подарунок для людей, які грають рок-н-рол, виконують рок взагалі. І дуже добре, що в нашому такому рок-н-рольному середовищі є люди, які вміють не тільки грати, виступати, писати пісні, а організовувати такі місця, в яких завжди комфортно, класно і фантастично. Докер відбирає за аудиторії там людей, які дуже хочуть потрапити до нас на концерт, бо це завжди, ну, ми граємо в Докері на оболоні зазвичай. І для людини це, ну, справді треба захотіти, вибратися, приїхати, побути, погуляти. Це, тобто там випадкових людей зазвичай просто не буває. А це означає, що це дуже якісна і дуже така правильно налаштована аудиторія. Я взагалі вважаю, що музеїв повинно бути дуже багато. Ну, і чим більше, тим краще. Тому що люди повинні культурно насичуватися. Тут кожна людина, яка виступає, це вже людина-спектакль, людина-театр. Да? І коли вона залишає якісь важливі для себе речі тут, в цьому музеї, це є, означає, якби, що вона залишає частинку себе. Свята, я маю надію, я просто хочу собі уявити, яким буде наступний твій день народження. Вигадую що-небудь зовсім фантастичне і запрошую, ми завжди раді брати участь в тому, що ти вигадуєш і що ти робиш. Спасибі тобі. Ищеш нове щастя, і граєш роль, хто же он твой король?
24 квітня 2017 року в Докер-пабі відкрився музей слави українського рок-н-ролу. І мені здається, що це надзвичайно важлива подія. Тому що в Дубліні є паб, де, є фотографії тих людей, які там пили. І це одні з самих відомих людей в цьому світі. А в Докері грали і грають люди, які складають славу українського рок-н-ролу. Да? І не тільки, не лише українського рок-н-ролу. Тож, якщо таким чином Докер Паб піднімає український рок-н-рол, а український рок-н-рол піднімає Докер Паб, то це взаємовигідна така співпраця, синергія. Це класно, що відкрився зал слави українського рок-н-ролу. І точка, більше не будемо про це нічого теревенити. Класно, молодці, кльово. Спасибо. Ну, во-первых, это какое-то вот отстраненное, уединенное место такое, специальное. Вот если ты собираешься в Докер ехать, то типа ты уже готов тусоваться, как бы отрываться. Настроился на рок-музыку, вот на эту всю волну. Ну, Докер нам нравится. Вот какая-то своя атмосфера. Вот я если попал в Докер, я знаю, что я в Докере, вот как сейчас. Надо культурно обогащаться обязательно, знать, что происходит в мире музыки, вот, непосредственно в Докере, поэтому я думаю, это отлично вообще. Мы внесли свою лепту сегодня в открытие Докер-паба, музея. Светлана Михайловна, дай бог вам здоровья, крепости сил, новых идей творческих. И здорово, что вы это делаете. Вот. С днем рождения! Есть замечательное стихотворение Пастернака: «Быть знаменитым некрасиво, не это поднимает ввысь. Не надо заводить архива, над рукописями трястись, цель творчества – самоотдача, а не шумиха, не успех. Позорно ничего не знача, быть притчей на устах у всех. Но надо жить без самозванства, так жить, чтобы в конце концов привлечь к себе любовь пространства, услышать будущего зов. Ты тот человек, который привлекаешь такое пространство, вот все эти люди – это отражение твоей души. И вот Бог, Он тебе дает все. Детей, музыку, людей. Я желаю тебе от всей души искренне продолжать каждый день делать людей счастливыми. В этом твое признание. А Витка Цисок пела песню, я буквально две строчки спою. Свет. Свет моей жизни, ты озаряешь мою жизнь. And you, light of my life, you give me hope to carry on. You, light of my life. Продолжай меня делать счастливой каждый день. Дай Бог тебе здоровья. Друзья, в топе лучших поздравлений сегодняшнего вечера Ирина занимает первое место. Наверное, никто из вас не знает, что наша сегодняшняя именинница дуже переймається, дуже допомагає дітям і сім'ям загиблих. Да? Хто не знає, то у нас сьогодні проходять бойові дії. Я рахую, що всі громадські організації, які вимагають і отримують гроші з бюджету, всі разом не зробили. Да? Крайній наш захід тут, який був проведений 8 березня, тут було більше 80 вдів, дітей загиблих. У мене величезна подяка за те, що маєте щире українське серце, підтримуєте, допомагаєте. Це дуже важливо підтримати зараз цей момент дітей, загиблих вдів. Щиро дякую, Сонечко, що ти є в нашому житті, що ти підтримуєш Україну. Ми всі українці і ми всі Україна. Слава Україні! Слава народу! Ось так
аплаузи. Світлана, ну, залишайся в тому віці, в якому тобі комфортно. Я не знаю, скільки тобі сьогодні виповнилося, але ти виглядаєш абсолютно щасливо у цьому віці і виглядаєш молодо, тож продовжуй. Я думаю, що це потужна сила рок-н-рольного духу консервує цю жіночу красу, хай так і буде. Зі святом. Світланочко, я, Тарас Тополя, від імені всієї чоловічої команди «Антитіла» вітаємо тебе з днем народження. Єдине, що хочеться побажати найбільше, це кохання такого непідробного. Такого, яке б рухало тебе вперед і далі, такого, яке б спонукало тебе реалізовувати найнеймовірніші якісь ідеї і мрії. Ти красива, ти впевнена в собі, леді, і залишайся такою. А ми своєю музикою будемо намагатися робити твоє завтра кращим. Вітаємо з днем народження і цілуємо. Цьом-цьом. Я вважаю, це мега правильне рішення відкрити музей в... Ну, я не побоюсь этого слова, в единственном культовом месте Киева и всей Украины. Потому что Докер долгие годы завоевывал себе репутацию и сейчас является безусловным лидером, где вообще играют качественную живую музыку. Света, когда ты будешь смотреть это интервью, сейчас я выпью конкретно за тебя, как за сногсшибательного управленца, как за чудесную, красивую женщину, как за человека, который сумел все организовать и который крепко держит этот повод в руках. Дай тебе Бог натхнення на снаги, як то у нас кажуть, и чтобы у тебя всегда все получалось вот так правильно, как оно у тебя получалось на протяжении всех этих лет. Уважаемая Светлана, наступил момент, когда тот долгожданный, самый такой вкусный момент, когда мы хотели бы сделать вам замечательный сюрприз вот силами тех, кто трудится у вас в ваших замечательных заведениях. Спасибо, что они у вас такие есть. Такой эпицентр рок-н-ролла в Украине. Я знаю, что докер-пабы знают и в Европе, и в Америке. Да, наши украинские. Замечательно, спасибо вам большое. Ну и, в общем-то, вот сам сюрприз. Помимо музыкальных сюрпризов и помимо прозы, которая сегодня звучала, сейчас будет еще один не менее прикольный, но интересный сюрприз. Вот он, этот замечательный салатенький, вкусненький сюрпризик. Не знаю, что это, безе. Пироженки с безе, вот такие вот две свечи, которые символизируют, значит, совершеннолетие. Светлана Михайловна. Yeah.